Мы приветствуем сегодня всех тех, кто здесь сердце частицу оставил. Всех, кто в этих стенах без меры и правил себя не жалел, отдаваясь работе. Чей труд не думал о славе, наградах, почете. Чей труд море знаний по капле вливался. Спасибо, друзья, всем, кто в этом зале собрался. В день рождения школы мы не можем без детей. Потому зовем на праздник всех взрослых. Класи, списана дошка, суворий вчитель, перше кохання, захований щоденник. Чимало людей пам'ятають відчуття, пов'язані зі школою. Вони вчаться не лише замнаук, вони вчаться поважати інших, вправно виконувати обов'язки, допомагати молодшим, підтримувати нужденних, ділитися радістю, успіхами та надбаннями. 4 лютого у залі Палацу культури в Петровському зібралися ті, кому не байдужа доля закладу. Внимание! Привести к ветру паруса! Отдать швартовые, смотреть по курсу. Школьный корабль отправляется в плавание. День народження зібрав багато друзів. Учнів школи, їхніх рідних, педагогів, працівників колег. Історія 22-ї школи – це невід'ємна частина історії Петровського і Красного Луча. Якою буде її сторінка, яка пишеться зараз, залежить від сучасників, школярів, колективу та керівництва міст. З побажаннями процвітання та вдалої праці на свято прийшли представники міської влади Красного Луча. Я коли дивлюся на огромне кількість людей, присутніх в цьому залі, таке відчуття, що випускниками 22-ї школи були всі жителі Петровського. И я, наверное, недалека от истины. Потому что за 75 лет, представьте, каждый год, в течение 75 лет, из этого школьного корабля люди уходили в большое жизненное плавание. И среди этих выпускников очень много замечательных людей, которых сегодня просто невозможно перечислить. Я от всей души поздравляю вас с этим светлым, радостным праздником. Желаю всем крепкого здоровья. Желаю вам успехов ваших детей, потому что наши дети, вы посмотрите, какие замечательные дети. Если у нас есть такие дети, значит, у нас обязательно есть будущее. Поэтому сегодня мы передали спортивный инвентарь, принадлежности там для учеников младших классов. А поскольку в вашей школе огромное количество выпускников, которые живут теперь не только на Украине, они живут и в России, они живут, наверное, по всей огромной нашей земле, то от себя лично я подарила школе необходимую оргтехніку для безперебойної роботи інтернету. Пам'ятає про школу та підтримує її і депутат обласної ради Юрій Шевченко. Дозвольте от вас, от себя лично, от партії регіону, обласної організації, поздравити вас з юбілеєм всіх учнів, преподавателів, учителів, служащих, пожелати вам всім крепкого здоров'я, стабильности, успеха, конечно, профессиональных достижений. Но от себя лично дарю 2000 гривен на стульях учительскую и доски. Спасибо большое. Представники управління освіти відзначили професіоналізм педколективу, керівництва закладу та винесли вдячність батькам. За ці роки із цієї школи було випущено тисячі випускників, для многих из которых она была вторым родным домом. Потому что каждого здесь, из них, окружали теплом, добром, любовью, вниманием и лаской. Управление образованием, для того, чтобы учебно-воспитательный процесс был еще интереснее, дарит общеобразовательной школе многофункциональный цветной принтер, сканер и копер. Зараз школу очолює Євген Тараканов. Усього закладом керувала четверо директорів. 14 років – Марія Кадиріна, 19 років – Федір Курячий, 15 – Валерій Левицький. На свято прийшов його онук. На честь дідуся він прочитав вірш. Почетний сложен директорський труд, признання серця в дорогу зовут, на знанні багатства видать вновь, а з ними надежду, добро і любов. Терпіння святое, іскренний смех, настойчивость, радость і віру в успіх. Живіть достойно, нам сили даря. Всегда напряженно, а значит не зря. Да, Мария Павловна, вы уже написали страничку своей истории, а теперь вы замечательный учитель и хороший советник нашей молодежи. Я
А вам, Евгений Иванович, свою страницу еще писать. Штурвал в ваших руках. Пишите. Голова Петровського відзначив роботу педагогів та нагородив кращих грамотами. Серед них Марія Кадиріна, Іларіон Ісаєв, Лідія Якименка, Лідія Мухіна та інші. Мені дуже приємно вас сьогодні поздравити з таким праздником вдвоєні, тому що я сам випускник цієї школи. Тому хочу вас поздравити з цим праздником, поблагодарити за вашу роботу і пожелати вам великих життєвих успіхів, здоров'я і довголіття. Зазвичай школу прославляють учні. Вони різні. Успіхів досягають у різноманітних сферах. Іноді вони повертаються, хоча б на хвилинку, у рідну школу. Бо тут вони залишили частинку свого серця і забрали частинку вчительського. Про педагогів говорили на святкуванні. Разом присутні згадали ветеранів вчительській династії та вшанували пам'ять тих, кого вже нема. Свято виявилось багатим на подарунки та побажання. Слова вдячності рідній школі говорили і наймолодші школярі, і старшокласники. На розчистості завітали і колеги з 36-ї школи. Артисти дарували творчі номери. Нехай плавання корабля продовжиться з підтримкою друзів. Його пристані будуть зміцнюватися. А наступного свята зала наповниться більшою кількістю гостей. Олена Тарасенко та Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».